Привіт! Ми створили цей курс для всіх, хто хоче долучитись до цифрової трансформації сфери державних послуг в Україні на будь-якому рівні. Кожна серія розповість про окремий етап цифровізації, аби ви дізналися усі деталі про кожен крок на цьому шляху. Експерти курсу – це люди, які будують цифрову державу в Україні. Ми поділимося власним досвідом, як ефективно створити цифрове рішення навіть з обмеженими ресурсами. Сподіваємося, ви застосуєте ці поради на практиці. Успіхів!